Бурштин зустрів колону автомобілів Прикарпатського променя всеукраїнського автопробігу короткочасним, але доволі рясним дощем. Проте це не зіпсувало настрій учасникам акції. Метою і ціллю цього автопробігу є, звичайно, популяризація і донести до людей ідею 500-річчя реформації, яку ми відзначаємо цього року. І також є анонсування основного святкування в Україні 500-річчя реформації, яке буде відбуватися 17 вересня. І весь автопробіг нашої країни повинен з'їхатись, усі промені повинні зійтися 17 вересня в місті Києві, на центральній площі, на Хрещатику. Дякуємо Богу за ту можливість, що маємо бути тут, вільно говорити Слово Боже, проповідувати, говорити до людей, нести ту добру звістку Євангелії до святкування, як говорив переді мною Олег, 17 вересня. Хочемо зробити, щоб був національний день подяки. У Бурштині учасники автопробігу помолилися за успіх своєї акції, за Україну і за втілення в життя ідеї реформації. Бо, як свідчить досвід європейських держав, саме з початком реформації пов'язаний їх поступальний розвиток. І цей досвід дуже важливий для нашої країни. Наша Україна сьогодні переживає таку, можна сказати, нелегку ситуацію у зв'язку з тим, що ми маємо на Сході. І ми молода країна, рахуємося, і ми хочемо зробити правильні кроки у плані нашого розвитку духовного, економічного. Реформація, на думку учасників акції, складова цього процесу. Реформація потрібна кожній людині, кожній церкві і суспільству нашому, в якому ми живемо. І коли ми її будемо робити, у нас буде хороший успіх. Згодом на центральній площі міста учасники автопробігу досить докладно розповіли про історію реформації та її вплив на суспільство. А з духовними піснями перед мешканцями міста виступив відомий музичний гурт «Джерело».